Черги на кордоні. Напевно, друзі, для кожного з вас не новина, якщо ви були за кордоном, що інколи, якщо ви виїжджаєте з України в якусь країну, або ж повертаєтеся в Україну, перед контрольно-пропускним пунктом може утворитися дуже велика черга. Нещодавно, друзі, на пункті пропуску Захонь-Тиса утворилася велика черга, ну, стандартово. І люди, не витримавши, почали знімати все на телефони і викладати все на Фейсбуку. Я вам пропоную переглянути один короткий відеоролик, і ви все зрозумієте. Перекриваємо маршрути. Всі, хто може, знімайте, пускайте у групи кругом по всій Україні. Хто де живе, пускайте це відео у групи. Зараз через 2 години це дійде до Києва все. 4 автобуси великих за 7 годин пропустили. Вони здіваються над людьми. Дивіться, як приймає Україна українців. Всім все покрив. Дивіться. Тоді буде чистий спокій. Ні туди, ні назад ніхто не поїде. Якщо ви стояли, друзі, дуже довго на кордоні, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як у вас це відбувалося. З вище сказаного, друзі, я думаю, що ви нічого нового не дізналися. Черги утворюються, швидше за все, через те, що при в'їзді в Україну потрібно зареєструвати всіх людей в додаток дій вдома, для того, щоб вони потім змогли проходити або ж самоізоляцію, або ж здавали тест на кордоні, ну і так далі, що там потрібно для оформлення кожного громадянина України, ну і інше. І хочу повідомити, що для всіх людей, які планують виїжджати за кордон або ж повертатися з-за кордону в Україну, ви можете переглянути камери онлайн, тобто камери на кордоні, і там ви можете побачити, які є черги на кордоні. Також можна приєднатися до різних груп у Вайбері і дізнатися, яка черга на кордоні. Подібна група наша, наприклад, залишу посилання в описі під цим відео. І так легше буде собі замовити білети або ж їхати машиною, як ви вже там плануєте перетинати кордон з тією чи іншою країною. Тому, друзі, бережіть себе, не забувайте писати свої історії в коментарях під цим відео. Ну і побачимось до наступного відео.